В Арбузинському районі поліція та прокуратура розбираються у конфлікті, що стався між двома фермерами. Боротьба за врожай розгорнулася на одному з полів. У хід пішла зброя та навіть зернозбиральна техніка. Керівники двох агрофірм не поділили 40 гектарів соняшнику. Спір намагалися вирішити прямо на полі, покликавши із собою кожен свої групи підтримки. Один – людей у камуфляжах, інший – колег-фермерів. Побачили таку картину. Стоїть комбайн, стоїть Volkswagen Т4 з камуфляжною розкраскою. Біля нього 8-6 осіб в камуфляжній формі. От. Була поліція, наряд поліції був, і був патрульна поліція була. От. Ну і всі розмовляли на повищених тонах. Мені дзвонять сусіди, кажуть, на твоє поле заїжджає комбайн. Ми к начальнику міліції пишемо заявлення, отряд міліції приїжджає, комбайн уже тут. Остановили комбайн живою цепью. Переконати аграріїв у необхідності розійтися мирно намагалися полісмени. Один представитель фирмы показывал правоустанавливающий документ на землю, второй представитель агрофирмы показывал подтверждающие документы на то, что он засеял это поле. Соответственно, нами была проведена работа с двумя представителями агрофирм по поводу того, что эти вопросы должны решаться в судебном гражданско-правовом поле. Соответственно, пришли к выводу, что все находящиеся на поле люди должны приостановить свою деятельность до утра, чтобы утром обратиться в суд и после судебного решения осуществить сбор урожая. Учасники конфлікту ніби погодились та почали розходитись. Поїхали і правоохоронці, та вже за якихось півгодини повернулись назад, отримавши повідомлення про збройне продовження розбірок. Комбайн одного з аграріїв нібито продовжив збирати соняшник. Його намагався зупинити поліцейський. Дивлюся, двигається. Ну, я думаю, може там це він розвертається, може хоче збирається уходити з жатку, відцепляти. А він туди і на гаїшника, прямо гаїшник підняв руку. Стоп, та яке стоп? Ти хочеш померти? І гаїшник прямо оце таким скоком і викотився з-под комбайна. А от сам Василь Шалемба виявився не таким спритним на своєму легковику. Він намагався перекрити дорогу комбайнові, сподіваючись, що водій зупиниться. Однак той жаткою протаранив авто. Я не знаю, як я уцілів. Оці у них є на комбайну ці направлення, що по рядках йдуть отакі довгі метрів 3. Чи 2 так десь. Оце. Вони перейшли через усі стекла. Мені мимо шиї, мені один. Случайно. Водій легковика видужав після травми, а у всіх подробицях ДТП та замаху на свого колегу розбирається тепер Арбузинська поліція. Порушено 2 кримінальних провадження. Місцева ж прокуратура розслідує справу за статтею про самоуправство.